Мої вітання усім. 24-й день червня на календарі. Яким цей день побачили мої колеги, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, далі про таке. Перешкоджання журналістам М-студіо, відкрите кримінальне провадження, депутатське рішення, сесія Рахівської районної ради, ліквідація наслідків граду, засідання районних обранців Хущини, рейдерське захоплення, заблокована робота дорожнього підприємства, перевірка на якість, яку воду п'ють на Мукачівщині, нові строковики, поповнення у Мукачівському прикордонному загоні, екстрена медична допомога, тренінг від канадських медиків, повернулись з перемогою. Результати дитячого конкурсу краси. Спочатку цього року Інститут масової інформації фіксував 3 випадки перешкоджання журналістській діяльності безпосередньо на Закарпатті. У цьому ж контексті вчора мало місце і втручання одного із співзасновників каналу «М-студіо» у редакційну політику каналу. Редакційна рада вже подала заяву до правоохоронних органів щодо цього інциденту. Наразі тривають слідчі дії. Про випадки втручання у роботу медійників та права журналістів докладніше у сюжеті. За 2015 рік журналістам нашого телеканалу неодноразово перешкоджали виконувати професійні обов'язки. На автовокзалі нашим журналістам намагалися завадити проводити зйомку, після чого у справу втрутився тодішній губернатор області Василь Губаль. Двічі під час репортажу у центрі Ужгорода біля магазину «Корзо». Досі триває судова тяганина щодо нападу на журналіста одного з центральних каналів Євгена Соломіна. Втім, поточний рік не став винятковим. За перше півріччя ЗМІ вже фіксує 3 подібних інциденти. Не надали одному з інтернет-видань в Мукачівській міській раді запит на інформацію, не відповіли на нього. Другий випадок мав місце на автовокзалі, коли журналістам намагалися заскорити проведення зйомок. І третій був інцидент з журналістами телеканалу 24 і з прикордонниками, коли, як стверджують журналісти, прикордонники незаконно їх затримали для перевірки документів. Безпеку та якість виконання своєї роботи з журналістами забезпечує законодавство України. Закон України про інформацію, про друковані засоби масової інформації, про телебачення, радіомовлення, державну підтримку ЗМІ, про доступ до публічної інформації. Змінений склад злочину, передбачений статтею 171 «Перешкоджання законній професійній діяльності». І також внесено кілька нових складів злочину, такі як погроза або насильство щодо журналіста, умисне знищення або пошкодження майна журналіста, посягання на життя журналіста, захоплення журналіста як заручника. Враховуючи ряд змін до Конституції, порушення прав журналістів карається чи не всіма видами покарань. Після останніх змін досить багато статей, які передбачають покарання щодо злочинів проти журналістів. Якщо узагальнювати, то це починаючи від штрафів, закінчуючи обмеженням волі, закінчуючи позбавленням волі, тобто абсолютно майже всі види покарань. Саме за статтею 171 Кримінального кодексу України кваліфікований вже згаданий напад на журналістів минулого року біля магазину «Корзо». Наразі слідство у цій справі завершено, триває судовий процес. Варто додати і те, що в контексті порушень прав журналістів мало місце втручання одного з співвласників нашого каналу в редакційну політику «М-студіо». Ця справа вже на контролі правоохоронних органів та Інституту масової інформації. Того повідомлення, що ми наразі маємо, яке є публічному, тут, я думаю, що тут, власне, якраз стаття та, що стосується погроз журналісту, тому що ми з повідомленням ми маємо, що депутат нібито погрожував, ніби щось йому там не подобалося в редакційній політиці. Тобто це тиск на журналіста з погрозою фізичної розправи. За даним фактом, поліцією відкрито кримінальне провадження з попередньою правовою кваліфікацією, частина 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. Таке діяння карається штрафом або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Власне, якщо будуть надані додаткові дані та з'явиться безпосередня інформація про порушення прав журналістів, ця стаття буде перекваліфікована у статтю 171 Кримінального кодексу України. Тоді порушнику загрожує штраф у розмірі 50 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, обмеження волі на строк до 3 років чи арешт на 6 місяців.
Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова та інформації у 2002-2005 та 2012-2014 роках Микола Томенко вимагає від Генеральної прокуратури відреагувати відповідним чином на ситуацію щодо конфлікту навколо діяльності телекомпанії «М-Студіо». Він наголошує на неприпустимості втручання у діяльність журналістів та водночас дивується мовчанці медіаорганізації і захисників свободи слова. Він нагадує, що згідно із чинним законодавством цензура в Україні заборонена. Отож, Генпрокуратура повинна невідкладно відреагувати на ситуацію з погрозами працівникам вказаної телерадіокомпанії та вжити відповідних передбачених законом заходів, переконаний Микола Томенко. Лідер фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко сумнівається в незалежності НАБУ і антикорупційного прокурора. Про це вона заявила в ефірі телеканалу «112 Україна». НАБУ, антикорупційна прокуратура – це ілюзія. Вони не чіпатимуть генераторів корупції в країні. НАБУ залежить від вищого керівництва країни. Вони виконують замовлення. Закрилася справа проти Гонтаревої, проти міністра фінансів, проти депутатів блока Петра Порошенка, які стоять на чолі корупції. Вони прикривають корупцію, яка є при владі. Всіх корупціонерів із попередньої влади відпустили. Всі керівники корупції в країні сидять на вищих посадах у владі, вважає Тимошенко. Також Тимошенко прокоментувала порушення кримінальної справи проти народного депутата Олександра Онищенка. Цитую, зараз іде рейдерство бізнесу, що колись було при Януковичі, віджимають бізнес. У Онищенко зараз забирають бізнес. Онищенко на слуху, а є багато підприємців, у яких зараз забирають бізнес, заявила вона. Нагадаємо, Онищенко подав позов до Печерського районного суду Києва проти Генеральної прокуратури України і НАБУ про захист честі і ділової репутації. Також в інтерв'ю «Українській правді» Онищенко звинуватив американців у тиску на бізнес його родини. Як відомо, Онищенка і ще 20 фігурантів підозрюють у махінаціях із газом держкомпанії «Укргазвидобування», який отримували за договором про спільну діяльність. Перерозподіл бюджетних коштів, додаткові видатки родинам загиблих в АТО та реабілітація учасників Східної війни. Окрім цих важливих питань порядку денного, рахівські районні депутати заслухали ще й начальника соцзахисту і звіти директорів територіальних центрів, що у Рахові та у селищі Ясіня. Втім, не обійшлося на сесії і без гарячих дискусій. З яких причин – дивіться далі. Спека не стала на заваді районним депутатам Рахівщини. Хоч в залі засідань було багато вільних місць, роботу розпочали з традиційного узгодження порядку денного. На цей раз було півтора десятки питань із заключним пунктом «Різне». Це все ми обговорили, як правило, і дискусуємо і на комісіях постійних районної ради, і на президії. Чи не найважливішим було прийняття рішення про створення опорної школи? Це пілотний проект. Втім, районні обранці сподіваються, що вже в скорому часі він принесе свої плоди. Наш Рахівський район виграв щодо відкриття цієї опорної школи, де буде вона як окремо, більш уже в сучасному вигляді, де буде забезпечено всім обладнанням комп'ютерним на базі Ясінянської другої школи. Не минуле і питання соціального захисту населення. В районі загалом понад 600 осіб, які мають право на одноразову допомогу від держави. Також чимало незахищених верств населення, що потребують постійних дотацій з бюджету. Керівник установи у своєму звіті озвучила проблеми з недостатнім фінансуванням, а також труднощі, які при цьому виникають. У нас у цьому році дві такі постанови були, де було збільшено там учасникам бойових дій, вони отримували 170 гривень. Вони отримали за другою постановою 500 і збільшили до 500 гривень. Відсутність коштів та несвоєчасне фінансування програм захисту населення – причини обурення не тільки тих, кого це стосується, а й громадських активістів району. Один з них і попросив слово в сесійній залі. АТОшники та особи них війни мають відповідні пільги. Зокрема, інваліди першої групи війни мають грошову допомогу, право на отримання 10 мінімальних пенсій по віку. Різниця становить недоплата 9913 гривень. Оце отак держава. Ви знаєте, я тільки що слухав, як сказав Будніков, що я дбаю до реабілітації, про яку допомогу може йти мова, коли законом визначено вже
А чому органи місцевого самоврядування, виконавча влада на місцях її не виконує? Існують певні труднощі із реабілітацією учасників бойових дій. Хоч фінансова допомога їм надається своєчасно, втім районі поки нема центрів психологічного розвантаження. Адже воїнам важливо швидко адаптуватися до мирного життя, а без кваліфікованих порад це надзвичайно складно. Учасник АТО має звернутися із заявою управління соціального захисту населення про надання йому реабілітаційних послуг, і управління соціального захисту населення направляє такого учасника АТО в реабілітаційний центр, де він зараховується і де йому дають ці послуги. Але для того, щоб йому надати ці послуги, звичайно, у нього повинні бути показання. Загалом всі питання, які виносили, розглянули доволі швидко. Поміж них і програма допомоги фермерам та особам з рідкісними захворюваннями, що потребують невідкладного лікування. Зібратися депутати обіцяють вже зовсім скоро, адже невирішених та актуальних проблем в районі вистачає. Земельні та бюджетні питання, ліквідація наслідків стихійного лиха, стан доріг та електричних опор, а також закриття на селі одного із терапевтичних відділень Хустської районної лікарні. Проблеми, що піднімали депутати на другому пленарному засіданні 4-ї сесії Хустської районної ради. Загалом розглянули близько 20 питань. Засідали ж хустські обранці більше 3 годин, втім доволі результативно. Традиційно на початку сесійного засідання обранці розглянули ряд депутатських запитів та звернень. Мова йшла і про ліквідацію наслідків стихійного лиха, і про дерибан стеблівських земель головним управлінням Держгеокадастру в Закарпатській області, і про ремонт доріг, стан яких у районі у цілому незадовільний. А також про аварійні електричні опори у Купашнові з метою їх заміни. Усі запити підтримано депутатами майже одноголосно, відтак направлено до відповідних органів та структур задля подальшого вирішення. Що цікаво, вперше слуги народу голосували за новою системою. Це не підтвердилося. Що? Для ліквідації наслідків нещодавньої стихії з резервного фонду обласного бюджету на ці цілі виділено кошти. Більше 6 000 домогосподарств постраждало, і Хустський район на сьогоднішній час наводено в районі 2 000 житлових будинків, які постраждали. Це, якщо не брати увагу, об'єкти соціальної сфери, здоров'я, об'єкти охорони здоров'я, культури і освіти. Оскільки найбільше постраждала Виноградівщина, то туди спрямовано 1 000 000 гривень. У Хуському районі йде мова про дещо меншу суму – 500 тисяч гривень. До слова, збитки ще підраховують, і вони наразі вже набагато більші за виділену компенсацію. Від суми нанесеного збитку перерозподілити ці кошти на сільські ради. Крім того, депутати під час сесійного засідання з вільних залишків районної казни виділили ще 150 тисяч гривень. А також одноголосно підтримали пропозицію районного депутата Олександра Липчия щодо звернення до Верховної Ради та Кабміну з проханням виділити додаткові кошти з державного бюджету для допомоги постраждалим. Далі районні депутати затвердили порядок денний і приступили до розгляду винесених на сесію питань. Найперше говорили про земельну ділянку навколо адмінбудинку Хуської районної ради. Вони нам надали субвенцію з місцевого бюджету або з обласної ради, або з міського бюджету. І є порозуміння і кажуть, що будуть йти з нами на співпрацю. Нагадаємо, що у квітні на попередньому засіданні сесії йшла мова про надання згоди на виготовлення технічної документації щодо поділу земельної ділянки з метою подальшого відчуження. Тоді проект рішення визнали і відправили на доопрацювання. Сьогодні вирішили звернутися до відповідних органів місцевого самоврядування, обласної державної адміністрації щодо надання субвенцій з місцевого та обласного бюджетів для проведення робіт з реконструкції території, прилеглої до адмінбудинку райради. Відтак, фактично залишили землю за собою. Це пропозиції, кого будуть залежати, пропозиції немає. Важливого обговорення не було питання стану автомобільних доріг в районі та заходів з їх поліпшення. У нас приблизно 318 кілометрів доріг загального користування, які обслуговуються двома філіями, і вони набувають службу автомобільних доріг. Окремі депутати та сільські голови зауважили, що на дорожні ремонти продовжується виділяти значні суми грошей. Проте загальну картину це не міняє. Автошляхи не стають кращими, а навпаки, як наслідок низка нарікань та численні скарги від місцевого населення. Відтак, роботу служби автомобільних доріг в Закарпатській області хуські депутати визнали незадовільною. Тому прийняли рішення контролювати та впливати по можливості на хід ремонтних робіт на місцях. Враховуючи насамперед зношення
зараженість дорожнього полотна та залучивши спеціальні комісії. Народні обранці практично без обговорень внесли зміни до головного фінансового документу району. Тривали ж дебати навколо питання про закриття у районі одного з терапевтичних відділень Хуської районної лікарні. Саме у Горінчеві збираються скоротити лікувальний заклад. Відтак на його захист стали 4 сільські громади. Персонал, який працює в цій лікарні, значить, буде повністю перевезений з терапевтичного відділення 1-2 лікарні. Віктор Бабич пояснив, це вимушений крок у рамках медичної реформи. Проте депутати своїм рішенням не дозволили наразі закрити потрібну людям лікувальну установу. Насамкінець звернулися до депутатського корпусу Хуської районної ради Любов Яцук. Голова благодійного фонду Любов з проханням фінансово підтримати інвалідів Хущини, які на теренах краю розвивають мистецтво. У малому залі встановили і скриньку для допомоги. Уряд просить виділити кошти для подолання наслідків природної стихії. Загальні збитки, що наніс нищівний град, становить понад 25 мільйонів гривень, а для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації необхідно більше 50 мільйонів. Наявні фінансові ресурси області вичерпано. Зокрема, із резервного фонду обласного бюджету найбільш постраждалим районам виділили 1,5 мільйона гривень, і з резервних фондів місцевих бюджетів – 350 тисяч. Також виконувач обов'язків голови обласної ради Йосип Борто звернувся до генерального консула Угорщини у місті Ужгороді Йошефа Бугайли щодо сприяння у наданні гуманітарної допомоги постраждалим домогосподарствам. У зв'язку із цим найближчими днями до Закарпаття має прибути урядовий комісар Угорщини Іштван Грежа. Виноградівський та Хуський райони, які найбільше постраждали від градобою, державних вихідних із 25 до 28 червня не матимуть. Працюватимуть працівники органів державної влади та місцевого самоврядування цих районів у звичному режимі. Обласний департамент житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури у повному складі також планує виїзд у постраждалі села для надання допомоги із документального оформлення завданої шкоди. У Виноградові дорожню фірму розвалює родина з Мукачівщини. Єдине в районі підприємство з ремонту та будівництва доріг «Агрошляхбуд» на порозі економічної та управлінської кризи. Проблеми фірми розпочалися після смерті її багаторічного керівника Юрія Данка, а новий директор, якого призначили з грубими порушеннями статуту товариства та законодавства, за кілька місяців спустошив всі рахунки колективного підприємства і заблокував усі роботи. Більше інформації в сюжеті. Підприємство «Агрошляхбуд», що на ринку вже чверть століття, ще кілька років тому було одним з найуспішніших в області. Роботою було забезпечено безперебійно. Та зараз всі роботи заморожені, а близько 1,5 мільйона гривень, що були на рахунках підприємства, списали на невідомі роботи. Відбулася розтрата коштів, в якійсь мірі десь виконувалися роботи, на нашу думку, вони виконувалися незаконно, тому що техніка підприємства не залучалася робоча сила підприємства, і в той же час кошти на рахунках, ми маємо доступ до одного рахунку, якби бачимо, що зведені до нуля. Проблеми на фірмі розпочалися тоді, коли жителька Мукачівського району Оксана Поп, яка не була колективним членом, ще 2 роки тому придбала 5% акцій «Агрошляхбуду». Фактично все почалося із 2014 року. Так. У власника підприємства було введено третя особа, яка не мала права викуп участок у вересні прошлого року. І та особа скупила незаконно тихаря частки від учасників і стала, як би казати, власником більшої частини. Трохи більше, ніж за рік, жінка збільшила свої статки і вже володіла 53% акцій підприємства, викупивши їх за безцінь. Довіреність жінка передала своєму сину Івану, який без відома інших співвласників фірми нелегітимно став директором і роздерибанив майно підприємства. Вся біда в тому, що прийшов, закрив нам всі рахунки і ми не робимо вже 3 місяці. Він на себе переформив, на другий банк рахунок відкрив. Ми не могли, гроші зароблені, він наші використав. На що, то знаєте, бухгалтерії, куди конкретно пішли гроші. Ми не могли зняти ні копійки, ні на що, ні на світло, ні на связь, ні на газ, ні на що. Згідно зі статутом «Агрошляхбуду», аби стати директором, на підприємстві мали провести збори трудового колективу, обрати голову, секретаря, проголосувати, але кворуму не було. Фактично ці збори не проводилися, тому що не було ні скликання збору, ні порядок день не формувався, ні яких із таких на підприємство заяв не поступало. І є позиція
значної кількості учасників, які і на сьогоднішній день стверджують про те, що збори не відбувалися. З цього приводу зараз було прийнято 2 неділі назад рішення господарського суду, де визнано ці збори недійсними і скасовано протокол і статут. З приводу рейдерського захоплення члени колективу зверталися до третьої гілки влади. На жаль, господарський суд Закарпатської області не став на захист працівників колективного підприємства. І тільки в апеляційному суді львівському фактично громадянці ПОП було відмовлено у визнання за нею 52%. Писали листи і до Мін'юсту, звідки у відповідь надіслали лише формальні відписки. Звернулись до правоохоронних органів. Підтримки співвласники підприємства шукали і в депутатів Верховної Ради. У вирішенні цього питання з нашою проблемою по підприємству звернулися колективним зверненням до народного депутата Балова Івана Івановича. Наскільки ми знаємо, він дав депутатські запити від свого імені у міністерство, у прокуратуру генеральну, міністерство юстиції, і думаємо, що допоможе. Зараз колектив фірми добивається відновлення повноцінної роботи, виплати зарплати працівникам та скасування незаконно привласнених часток колективного підприємства. Тож, як справа розвиватиметься далі, покаже час. У Тячеві триває реконструкція акушерського гінекологічного корпусу пологового будинку. За результатами відкритих тендерних торгів було укладено угоду із товариством з обмеженою відповідальністю пожежно-будівельна фірма «Схід». Вартість робіт складає більше 6 мільйонів гривень. Заплановано провести заміну даху, вікон та дверей, всіх комунікацій, утеплення фасадів, внутрішню побілку стін тощо. Приміщення лікарні здали в експлуатацію ще 16 років тому. З того часу тут капітального ремонту не проводили. Через те, що у деяких місцях протікала покрівля, на верхньому поверсі з'явився грибок, який дуже пошкодив стіни, та й загалом весь будинок знаходиться у жахливому стані, що й спонукало до проведення відповідних заходів. Сьогодні вже виконали певний обсяг робіт, однак їх якість викликає сумніви. Не вписується підрядник і в узгоджений обома сторонами термін, якого він обіцяв чітко дотримуватися. За час реконструкції деякі відділення були змушені перенести в інші приміщення, а це створило певні незручності для пацієнтів. Крім першого поверху, заміна вікон пройшла. Потім наступне має бути це утеплення фасадів і залишаються внутрішні оздоблювальні роботи. В Ужгородському СІЗО знайшли марихуану. Посилка із чаєм для 57-річного засудженого, який відбуває покарання в обласному центрі, надійшла із Києва поштою. Коли її ретельно перевірили, то виявили у чаї канабіс з вагою близько 200 грамів. Вилучену речовину направили на експертизу, а відправника марихуани встановлюють правоохоронці. Житель Закарпаття намагався перевезти через кордон радіоактивні годинники. Сьогодні близько 1 години ночі прикордонники Мукачівського загону у пункті пропуску Лужанка зупинили громадянина України, що намагався перемістити до Угорщини вищевказані речі. Увагу прикордонного наряду привернув речовий мішок чоловіка, на який спрацював спеціальний радіаційний комплекс. У результаті огляду встановили, що там знаходились 2 механічні годинники 1947 року виготовлення, радіаційний фон яких перевищував допустимі норми у декілька разів. Крім того, у речах українця виявили майже 40 наконечників для стріл, 2 каблучки із металу сірого кольору та 2 предмети округлої форми з того ж металу. Щодо з'ясування історичної та культурної цінності знайдених предметів проведуть експертизу. Наразі правоохоронці з'ясовують походження небезпечної знахідки. Без води у літню спеку не обійтись. Споживання рідини конче необхідно для підтримки здоров'я, особливо коли стовпчик термометра у тіні сягає 35 градусів за Цельсієм. Яку воду п'ють мукачівці та жителі району, якої вона якості, дізнавалася Ірина Ковальчук. За бажанням, кожен житель Мукачева та району може перевірити якість води, яку споживає у лабораторіях санепідслужби. Адже на перший погляд чи смак визначити, чи безпечно вживати таку воду, неможливо. Для цього необхідно написати заяву, скласти договір, взяти стерильну пляшку, вдома зробити термообробку крана, наприклад, запальничкою, пропустити воду хвилин 5 і наповнити пляшку. А далі вже справа за фахівцями. Приймає водичку вже з направленням, де вказано, що яка вода, звідки поступила, на які показники треба зробити. Залежно від того, скільки показників необхідно перевірити, обробка води може тривати до 4 діб. Якщо мова йде про централізовану систему водопостачання, то, як правило, перевіряють 3 показники. Загальні коліформи,
Ешеріхія колі і ентерококи. Ну, от лаборант постіє у воду, після того ставимо його в термостат. Термостат – це в нас апаратура, яка повірена. І до завтра ми витримуємо водичку у середовищах 37 градусів 24 години. Знезараження води проводиться на водозаборах рідким хлором, інжекторним методом. І проводиться, звичайно, контроль відомчою лабораторією щоденно. Воду з децентралізованого водопостачання, наприклад, з колодязів, свердловин чи природних джерел, теж перевіряють на якість. Це поверхневі води, тому що якщо колодязь на домоволодінні в людини на території двора має 5 метрів, то, звичайно, це поверхневі води. Оце може бути присутність. І тим більше, якщо біля колодязя близько знаходиться якась або каналізаційна яма, або якісь, ну, це ж поверхневі води рахуються. Значить, вода не може споживатися людиною. Послуга перевірки якості води платна. На жаль, великий жаль, поступлення коштів з року в рік зменшується. І тому, що дорожчають енергоносії і дорожчують середовище, поживні реактиви, лабораторний посуд, повірка того ж самого приладу. Тому що, як він не буде повірений, ми не маємо права працювати. І щоб забезпечити нормальну роботу лабораторного центру, ми змушені надавати ці послуги. Але ці послуги є регламентовані постановою Кабінету міністрів. Тобто ми не копійку менше, не копійку більше ми взяти не можемо. З децентралізованого водопостачання вода коштує 82 гривні. Це на показники по мікробіологічних показниках робиться на еколі і загальні коліформи. З централізованого водопостачання, згідно Дерсенпіну, проводиться на загальне мікробне число, еколі, ентерококи і загальні коліформи. Вода на мікробіологічні показники коштує 121 гривня 24 копійки, згідно прейскуранта. Воду, що тече з-під крану, зокрема у Мукачеві, наші журналісти віддали на аналіз у санепідемстанцію. Про результати ми повідомимо у наступних випусках новин після того, як отримаємо висновок від лабораторії. І до подій більш приємних. До Мукачівського прикордонного загону прибуло майже 150 строковиків. Частина молодих бійців приїхала до Мукачівського загону із навчального центру «Великі мости», інші ж із Національної академії Державної прикордонної служби, де хлопці проходили курс загальновійськової підготовки та складали присягу на вірність українському народу. Детальніше далі у сюжеті. Зустріли новоспечених прикордонників на Мукачівському залізничному вокзалі. По прибуттю у загін новоприбулих військовослужбовців розподілили по підрозділах, де вони ознайомляться з ділянкою кордону та особливостями несення служби. А вже за кілька днів прикордонне поповнення приступить до виконання завдань з охорони державного кордону. Сьогодні до Мукачівського прикордонного загону прибуло майже 150 військовослужбовців строкової служби. Це хлопці з усіх куточків України. От проходити службу вони будуть на усіх підрозділах Мукачівського прикордонного загону. Кожного прикордонника після розподілу нагодували, адже ситий прикордонник – держава на замку. Хлопці, які мають вищу освіту, служитимуть один рік, решта – півтора. В подальшому вони матимуть пріоритетне право переходу на контрактну службу після закінчення терміну строкової служби. Ще понад 100 строковиків прибудуть до Мукачівського прикордонного загону вже сьогодні. Всеукраїнський центр допомоги учасникам АТО повідомив про наявність путівок для реабілітації учасників антитерористичної операції. Закарпатські воїни теж мають можливість оздоровитись. Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників АТО передала до кожної області путівки за двома напрямками – санаторно-курортне лікування та психологічна реабілітація. Служба закликає запитувати в органах соціального забезпечення про путівки, у разі відмови залишати скарги на гарячі телефони обласних адміністрацій або звертатися до центрів допомоги учасникам АТО або ж до представників Держслужби ветеранів в областях.
Кілька днів тому ми вже повідомляли про те, що до редакції нашого каналу звернулась жителька Берегівського району, попросила допомогти знайти батька, який зник 19 червня. Богдан Іличко їхав у першому вагоні електрички Львів-Мукачево. Протягом тривалого часу на зв'язок він не виходив. Після кількох днів пошуку чоловіка, на щастя, знайшли виснаженим біля вокзалу у Львові. Справді, я дуже щаслива. Ви знаєте, я ніколи не мала справи ні з журналістами, ні з органами, але всі дуже чуйно поставилися. Нам перезвонили, батька знайшли, слава Богу, він живий, здоровий. Він себе пам'ятає, хто він такий і звідки, але він не пам'ятає, що з ним сталося толком. Він намагається розповісти. Є якась історія, яка нам не зрозуміла. Я би не хотіла давати якоїсь такої інформації, тому що, звичайно, що людина в такому стані, можливо, трошки якусь давати. Ну, однозначно, що він отримав дуже великий стрес. Чи він десь, можливо, упав, чи він десь, можливо, я не знаю. В обласному центрі відбувся семінар-тренінг із екстреної медичної допомоги. Участь у заході, окрім українських медиків, взяли і їх американські колеги. Зокрема, іноземні гості провели лекції та практичні заняття із лікарями екстреної медичної допомоги. На заході побували і мої колеги, які розкажуть більше. Ділитись досвідом з українськими лікарями щодо надання екстреної медичної допомоги приїхали лікарі із Сполучених Штатів Америки та Канади. В рамках міжнародного партнерства іноземні лікарі вже неодноразово приїжджають в Україну та Закарпаття, зокрема для проведення теоретичних та практичних занять, де лектори розповідають про новинки в галузі надання медичної допомоги. І в нас в Україні були прийняті цілий ряд нових порядків надання допомоги, які трохи відрізняються від тих, які були раніше. І для того, щоб довести це до відома лікарів, фельдшерів з медицини невідкладних станів, ми зробили такий цикл. Так? Цього року це вже в Ужгороді, здається, 14-й. Одноденний семінар, він просто співпав з тим, що до нас кожного року приїжджають фахівці з Сполучених Штатів Америки, якими ми тісно співпрацюємо, власне кажучи, і ми запросили їх, щоб вони були в Ужгороді, щоб вони розповіли, власне кажучи, те, що твориться в них, що нового в них. Лікар із штату Теннессі Брайан Макмері провів лекційне заняття із закарпатськими лікарями та показав на практиці, як працює сьогодні швидка на його батьківщині. Сьогодні я покажу для українських колег кілька практичних ситуацій на пацієнтах, в яких деякі моменти при наданні екстреної медичної допомоги, які вважаються правильними, вже застарілі та були змінені, зокрема, для травм, проблем із диханням, кардіологічними захворюваннями. Сам Брайан Макмері приїжджає в Україну не вперше, починаючи із 1997 року, це вже його 35-й візит, а тому іноземний гість може із впевненістю сказати, що за ці майже 20 років українська екстрена медична допомога пішла набагато вперед, і її методика навіть може мати кращий ефект для пацієнтів, аніж у США, оскільки там лікар швидкої має можливість надати медичну допомогу тільки в лікарні. Натомість в Україні це можна зробити на місці або ж на станції швидкої. Я буваю в Україні із 1997 року. І за цей час я побачив у вас великий прогрес у наданні екстреної медичної допомоги. Хоча, на відміну від США, у вас інша структура швидкої. У нас вона розташована безпосередньо в лікарні, а тому, на мою думку, найкращим методом стало поєднання приймальних відділень, як у нас, та бригад швидкої, які діють в Україні. Що стосується якості надання екстреної медичної допомоги на Закарпатті, то, зі слів організаторів заходу, вона нічим не відрізняється від інших областей України. Єдине, чого бракує структурі, так це повного медичного та технічного забезпечення. Днями на Закарпаття повернулися учасниці конкурсу «Міні світ краси України 2016. Чотири маленькі закарпатки привезли два переможні титули. Конкурс проходив у Чернівцях. Маленькі красуні розказали моїм колегам про участь у заході. Маленькі закарпатки на конкурсі «Міні світ краси України 2016» завоювали одразу чотири титули. Це 11-й фестиваль-конкурс, значить, який збирає талановитих дівчаток. Це були в конкурсі основні номінації, так, і спеціальні. Значить, до основних ми відносимо це гран-прі, були титули «Королева України» і «Принцеса України», так. Значить, наші завоювали двоє основних – це принцеса України і гран-прі України, так?
в категорії 6-8 років. Боролися дівчата за першість у трьох вікових категоріях. Гран-прі, найвищу нагороду у своїй категорії, здобула 7-річна Ганна Чорнак. Дівчинка вперше брала участь у подібних конкурсах, проте впевнена, не востаннє. І я старалася. І коли мій номер назвали, я зраділа, і мене підтримали мої тато, мама і брат. У мене було велике довге плаття, пишне персиковий цвіт. Для наймолодшої учасниці конкурсу 6-річної Іринки участь у різноманітних конкурсах – не рідкість. Дівчинка займається гімнастикою і вже завоювала 28 нагород. У конкурсі краси брала участь вперше, показала свої вміння і у конкурсі талантів. Я показала номер гімнастичний. Дуже класні костюми і дуже класно було танцювати на сцені. Дівчата представляли національний одяг регіону, про себе розповідали раніше підготовленими відеороликами. Власне, конкурс проходив у Чернівцях. Цілий тиждень дівчатка готувалися, адже всі етапи змагання проходили танцювальними номерами, розповіла переможниця старшої категорії конкурсу. Коли, коли ми танцювали танець, я дуже переживала, що забуду я, що не було ніяких ошибок. Я не очікувала, що я буду принцесою країною. Ну, мене оголосили на самий кінець, думала, що я не буду принцесою країни. І я дуже щаслива, що я принцеса України. Власне, конкурс «Міні світ краси України» проходить уже в 11-те. Цьогоріч взяли участь дівчатка з 20 міст країни. Закарпаття успішно представили аж 4 маленькі красуні, для яких участь стала своєрідним дебютом модельної кар'єри. Такі події підсумували 24-й день літа. Це був останній сюжет на сьогодні. І вже завтра у програмі «Час» дізнаєтеся про таке. Реформування санепідслужби, чергові нововведення, інфільтрати в криницях, інфекційна загроза, туристичне багатоборство, змагання серед освітян. Такими були головні новини цього дня. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре!